ламати дівчині. А навіщо давала? Та й не знала сама. А тепер цій дівчині через очі ті сині. Коханий у джаз, я так зрозуміла, так? Джаз лав перекладається. Так, точно. Ну, от в пісні співається про те, що сині очі і карі очі, вони не підходять один одному. А як ти гадаєш, це правда чи все-таки це не так? Мені здається, що саме основне – це любов. Коли ти бачиш закохані очі свого коханого, це означає життя прекрасне і все буде добре. Насправді. І не зважати треба… Не зважати на очі, на колір. Та саме основне – душа, любов в тих очах. Ось так, от бачите, як молодь говорить, і правильно говорить, тому що треба не дивитися на колір очей, треба просто кохати і любити українську народну пісню «Jazz Love» у Folk Music. Полтавська земля дуже особлива, а особливо вона своїми людьми, які щирі і талановиті, а ще співучі. Тож дивимося далі. Серед багатьох неповторних міст на Полтавщині це містечко є одним із кращих. Його живописні краєвиди, могутні ліси, багата флора та фауна, красива річка Псьол у своєму поєднанні створюють унікальне явище природи. Назва цього міста походить від шишковидних пагорбів. До речі, я піднімаюся на одну з шишок, і називається вона «Гора Стрілиця». Фольк-мюзик у шишаках. За історичними довідками, територія Шишацького району була заселена людьми ще за доби неоліту. Та вперше поселення з такою назвою згадується в описі битви литовського князя Вітовта з татарським ханом у 1399 році. За увесь час свого існування цей край бачив та пережив безліч подій. Були тут і турки, і козаки. До речі, саме з козаками у Шишаках чимало спільного, адже у середині 17 століття це містечко було проголошено сотенним. Тут часто відбувались військові протистояння.
Шишаччина – місце натхнення багатьох видатних особистостей, серед яких Володимир Вернадський, Олександр Довженко та Микола Гоголь. Останній, до речі, народився у цьому краї, у селі Васильівка. Тут, у мальовничому куточку, пройшли його дитячі та юнацькі роки. Тут він відкрив світ, сповнений зворушливих, сумних та веселих легенд, поетичної фантазії. І саме з рідного краю брав Микола Васильович живі картини для поетичних переказів про рідну Україну. Картини життя шишацьких селян, з якими жив і працював у своїх картинах, зображує і пан Михайло. Його творчість має назву «Наївне малярство», адже за відсутності фахової освіти цей талановитий чоловік створює шедеври саме народного мистецтва. Всі сюжети моїх творів – це з мого дитинства. І мені воно здається таким казковим. І потім на моїх роботах чомусь присутні все свята. Свята, де масово гуляють, відпочивають селяни, оскільки мені це дуже близьке. Я виріс у селі, знаю ці традиції, я брав участь у цих весіллях, ярмарках, у всіх святах, там і Івана Купала, і Зелена неділя, і всі-всі-всі. Релігійні свята, Різдво, Новий рік, Масляна і так далі. Нині Михайло Олександрович – заслужений майстер народної творчості України, лауреат багатьох премій. Його роботи побували на багатьох виставках та знайшли своє місце у друкованих виданнях та листівках. Є у майстра і картини на пісенну тематику. Люблю народну пісню. Я черпаю в цій пісні натхнення, свої сюжети. У мене цілий цикл є весільних робіт, де всі ці весільні пісні записані. Ось воно є, пожалуйста, ось весільна пісня. Ходить батько та й питається, куди коню збираєшся. Так. Оце одна з пісень, а в цілому в мене ціла серія робіт. Люба дівчина, прийди, прийди, забудем денний. Розповідь про цей край не буде завершеною, якщо не доповнити її українською народною піснею. Зустрічайте хор «Явір». Дівчино моя Переяславко, дівчино моя Переяславко, дай мені вечеряти, моя ластівко, дай мені вечеряти, моя ластівко. Дівчино моя Переяславко, дівчино моя Переяславко, потанцюємо удвох, моя ластівка, потанцюємо удвох, моя ластівка. Ой, геть та невіста, нехай тобі біс, ой, геть та невіста, нехай тобі біс, моя мати тебе бачить, що ти хлопець значить, моя мати тебе бачить, що ти хлопець значить. Дівчино моя Переяславко, дівчино моя Переяславко, поцілуй же мене, моя ластівко, поцілуй же мене, моя ластівко. Ой, геть та невіста, нервина миста, ой, геть та невіста, нервина миста, не люблю я тебе, люблю гармоніста, не люблю я тебе, люблю гармоніста. О-хо-хо, а пішов би танцювати, шкода чого ти порвав. А у батькові не хочеться, бо устівка не дівчина моя Переяславко, дівчина моя Переяславко, дай мені вечеряти, моя ластівко, дай мені вечеряти, моя ластівко. Низький уклін, шле весь шишацький край. Дозвольте вам, Оксаночко, вручить ці квіти колективу «Каравай». Хай пісня наша вашу честь звучить. Був непростим наш шлях на фольк-мюзик, та явіз з чорнобривцем не зламать. Тож ми ось тут аж 40 чоловік, бо більше всього любимо співати. Тож дай вам, Боже, ще багато літ пропагувати наш народний спів, щоб пісню українську чув весь світ і безконечно слухати хотів. Дякуємо щиро! Пані Оксано, Полтавщина, зокрема Шишаччина, багатий чудовий край. У нас багаті чорноземи, густі ліси.
а які сінокоси з різнотрав'я. Так от наші бджілки зібрали оцей мед і передали вам, як бджільці, яка трудиться на полі фолк-мюзику, збору українських народних пісень, щоб вас голос не пропав. Якщо захрипить, медку і все пройде. Дякуємо. Дякуємо щиро за ваші подарунки, за каравай, за теплі слова, за пісню. А її в сучасній версії буде переспівувати гурт дуже-дуже сучасний, супер-мега-популярний «Дрес-код». Версії у виконанні дрес-коду. От ваш гурт називається «Дрес-код». А взагалі, по житті, в житті, як ви вдягаєтеся? Що любите? Який одяг у вас? У нас нет собственного дрес-кода. Ми одягаємося так, як ми хочемо. Ми такі одні, єдинственні, неповторимі. Ну, де ви бачили людей, які ходять по вулиці іменно в такому виді? А ми ходимо. Ну і молодці! Треба бути єдиними, неповторними, ексклюзивними, такі як дрес-код і проект «Folk Music» на першому! Як кажуть у народі, хоч з перцем, але щирим серцем. А ми подорожуємо далі і завітаємо до Лубен. Усім, хто їде з Києва на Сорочинський ярмарок, ніяк не оминути це давнє поселення фольк-мюзик у Лубнах. Засноване понад 1000 років тому над річкою Сулою, це місто і понині славиться своєю історією та красою природи. Його будівництво розпочалось у 988 році великим князем Володимиром Святославовичем як одна з оборонних фортець для захисту кордонів Київської Русі. За свій чималий вік, окрім фортеці, тут було зведено і інші важливі споруди, проте часті напади ворогів, на жаль, не дали змогу зберегти їх.
З плином часу місто Лубни розвивалося дедалі більше і вже у 1591 році отримало магазин.